На паралімпійських іграх 2024, що проходили з 28 серпня до 8 вересня, у Парижі Черкащину представили 6 спортсменів. Загалом було розіграно 549 комплектів нагород у 22 видах спорту. На батьківщину наші паралімпійці привезли одне золото та дві бронзи. Смілянин Владислав Єпіфанов – параканоїст. Саме він здобув олімпійське золото. Очікував, що можу перемогти там. Поїхав. Це моя перша, до речі, паралімпіада. Перший раз я був на такому масштабному змаганні. І вдалося з Божою допомогою виграти золоту медаль. Взагалі я займаюся 11 років професійно, а саме шлях до цієї олімпійської нагороди був 8 років. Тренер паралімпійця Юрій Кириленко переконаний, кожен здобуток його вихованців – хороший приклад для початківців. Адже на початку шляху потрібно до чогось прагнути. Я починав з хлопцями робити, з дітьми. От, я сам сідав у лодку і з ними їздив, вони дивились на мене, як, знаєте, і копіювали. От. А далі так вже вони вже самі. Зараз вже ось приклад Владіка, і були приклади других дітей, які не досягли цього, але там кандидати в майстри спорту, були ще вихованці, які стали чемпіонами світу, Європи в драганботі. От. І, ну, приклад з них брали. Були, які стремились до цього і досягали цих результатів. Грошові сертифікати і почесні грамоти спортсменам вручив очільник області Ігор Табурець, який зустрівся з призерами у Черкаській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву. У нас було 6 представників, і ми за кожного знали, хто коли виступає, і так дуже-дуже хвилювалися. Ну і, звісно, хочеться зазначити, що для України будь-яке підняття прапора за кордоном на такому рівні – це, ну, надзвичайно потужна сила, яка славить нас на весь світ, яка підтримує авторитет України і доказує, що українці – це дійсно нація переможців, нація незламних. У медальному заліку Україна посіла 7-е місце, але посадовець переконаний, нам є куди рости. Переконаний, що Черкащина себе ще проявить на українському рівні, а Україна себе ще чудово проявить не на 7-му місці, а серед трійки перших, це точно. Я думаю, що шанси на всі до цього є. Слава нашим паралімпійським чемпіонам, паралімпійцям нашої рідної Черкащини. Слава Україні! Героям слава! Ірина Марченко, Павло Булевич, Служба новин телеканалу «Ільдана».